України, які зібралися сьогодні тут у цьому прекрасному спортивному залі боксерського клубу «Нокаут» міста Вінниця на четвертий день поєдинків чемпіонату України з боксу серед юніорів та юніорів 2024 року, присвяченого пам'яті загиблих під час війни боксерів і тренерів. Не забуваємо те, що наші змагання відбуваються в військовий час, коли протягом багатьох сотень кілометрів тривають бойові дії на сході нашої країни, і дуже багато захисників кожного дня гине, захищаючи нас з вами, мирне життя, спортивне життя України від клятих загарбників. Тому, шановні пані та панове, прохання всіх стати і зняти головні убори. Оголошується хвилина мовчання пам'ять всіх тих, хто загинув, захищаючи незалежність і державний суверенітет України. Дякуємо всім. Слава Україні! Рейтинг починає свою роботу. Рефері першої пари. Алексію перший, Чернишов, другий, Хмеленко, третій, Батько, четвертий, Каракол, п'ятий, Кашин. На ринг запрошується перша пара. Вагова категорія до 52 кг. Червоний кут Кіра Жмурина, Дніпропетровська область. Синій кут Поліна Лиса, Черкаська область. Доброго дня, шановні цінники боксу, Рибка, вітаю вас. І судді на першу пару. Рефері Тейлор, перший Щеван, другий Чижик, третій Стахнів, четвертий Приходько, п'ятий Шевжелев. Постараюсь, якщо раніше звільнюсь, то... І в ринг запрошується перша пара боксерів вагової категорії 52 кілограма. Семенів Христина, Філімонова Софія. Боксерка червоного кута Семенів Христина, Івано-Франківська область. Боксерка синього кута Філімонова Софія, Одеська область. Що зум? Що на мотив? Не чую. Кажи. У мене зум зараз пішов взагалі. Переключись в пресер, коротше, Жак. Або перебалансуйся на цьому, на рубашці, коротше, рефері. Вот так. Иван, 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 Иван,
Что-то шукают, да. Відпочивання Кіра Жмуріна, Дніпропетровська область. Представляє Денису Шарасу та Дніпропетровський Павлова Олешкова. Кандидат у майстерів спорту. Розвиток прийняти чемпіонату України серед регіонів місті Берлін. Переможниця Українського Прем'єр-міністра Яковлевича. Тренується в кількість місцевого заслуженого тренера України Сергія Маркова і Євгена Павлова. Thank you.
Жень, давай другий канал Б попробуємо баланснутись на по цьому чуваку по рефері. А, вже. Ага, нормально. Хорошо, хорошо. А у своєму першому поєдинку голови категорії 2 кілограма перемогою і виглядом на коло змагань одноголосним рішенням суддів здвоє боксера Качевого Манкута з Семенів Христина Івано-Франківська область. У чорному кутті рингова Олена Семенів Закарпатська область представляє Дивізію США міста Вершава. Чемпіонка Закарпатської області тренується під керівництвом Ковача. Провела 7 боїв, з них перемогла у 5. Друга пара ДНП. Рефері Мовча, перший Васик, другий Чорний, третій Щирик, четвертий Вечірський, п'ятий Ніколенко. В ринг запрошується друга пара. Таканова Ілона, Остров Яна. Чорний кут. Таканова Ілона представляє Рівненську область, синій кут – Островок Яна, Хмельницька область.
Секунданти червоного кута Рівгубе. Секунданти червоного кута Рівгубе. А у другій парі Рингубе одноголосним рішенням суддів перемогу і виход на наступне коло змагань здобуває боксерка червоного кута Таканова Ілона, Рівненська область. Рингубе судді на третю пару. Рефері чорний, перший Тейлор, другий Чебан, третій Приходько, четвертий Матвійчук, п'ятий Шикжайн. І в ринг Б запрошується
третя пара боксерок вагової категорії 70 кг. Асадова Мар'яна, Ситник Єлизавета. Боксерка червоного кута Асадова Мар'яна, Чернігівська область. Синій кут, Ситник Єлизавета, Харківська область. У третьому поєдинку рингу Б перемогу з явною перевагою здобуває боксерка синього кута Ситник Єлизавета, Харківська область. Судді на четверту пару рингу Б. Рефері Ляхов, перший Чижик, другий Мовчин, третій Вручевський, четвертий Стахнів, п'ятий Ніколенко. І в ринг запрошується четверта пара боксерок. Діденко Ілона, Київ, Лісова Софія, Дніпропетровськ. Червоний кут Діденко Ілона. Синій кут Лісова Софія. Yeah.
Євро 80, там тільки з'являється на поясі. У червоному куті рингу Б Діденко Ілона. Ілоні 15 років, кандидат в майстри спорту. Тренується в спортивному клубі «Ринг» міста Києва. Вона є чемпіонкою Європи 2023 року. Тренується під керівництвом тренерів Хрещика Подольського. Спортивна мета – виграти олімпійське золото. Рахунок боям не веде. Червоний кут Діденко Ілона. У синьому куті рингу Лісова Софія. Софії 15 років, кандидат в майстри спорту України. Тренується в спортивному клубі «Освіта» дитячо-юнацької спортивної школи міста Кам'янське Дніпропетровської області. Вона є призеркою чемпіонату України, чемпіон Дніпропетровської області. Тренується під керівництвом тренерів Молокова, Батракова. Спортивна мета – виграти чемпіонат України, займається народними танцями, крім боксу. Провела 15 поєдинків, здобула 9 перемог. Лісова Софія, синій кут. Thank you.
Кандидат представлен правительством А у четвертому поєдинку одноголосним рішенням суддів перемогу здобуває боксерка червоного кута Діденко Ілона, місто Київ. Ринг Б, судді на п'яту пару. Рефері Вацик, перший Тейлор, другий Чебан, третій Ляхов, четвертий Матвійчук, п'ятий Жикжавін. І на ринг Б запрошується п'ята пара боксерок вагової категорії 70 кг. Мала Марія, Наливайко Владислава. Червоний кут. Мала Марія представляє Житомирську область. Синій кут Наливайко Владислава – Полтавська область. У синьому куті ринг Б Денис Черпак представляє Київську область. Місто Броварин, учасник чемпіонату України 2023 року, чемпіон Київської області 2024 року. Тренується під керівництвом Катаєва і Панько. Thank you.
у червоному куті рингу Б, Діденко Ілона. У червоному куті рингу Б мала Марія. Марії 16 років, кандидат в майстри спорту. Представляє дитячо-юнацьку спортивну школу міста Житомира. Призерка чемпіонату України 2023 року в місті Рівна. Фіналіст чемпіонату України в місті Хмельницькому 2023 року. Тренується під керівництвом тренера Марченка. Спортивна мета – виконати норматив майстра спорту. Провела 21 поєдинок, здобула 17 перемог. П'ятому поєдинку рингу А було рішенням суддів. Перемагає боксер червоного куті Мартін Савченко. Реферій шостої пари Тищенко, перший Чернишов, другий третій Соколов, четвертий Алексій, п'ятий Кольцов. На ринг запрошуємо шосту пару. А у п'ятому поєдинку рингу Б перемогу з явною перевагою здобуває боксерка з синього кута Наливайко Владислава, Полтавська область. Ринг Б оголошується перерва в зв'язку з повітряною тривогою.